Вибори, кандидати, ймовірні зловживання та пластикова проблема. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску підсумкової програми ми розкажемо про таке. Реконструкція на понад 5 мільйонів. Грошей забагато не буває? Мрія про мрію. Табір не працює вже 5 років. Земля учасникам АТО. Ходіння по мукам. Пластикові муки. Зберегти живе. Дерев'яна спадщина. Реконструювати коштовність. Також сьогодні про виборчі інтриги. Чому Ілля Токар написав заяву на звільнення? Скільки втратило Закарпаття від децентралізаційних гальмувань? Чи реально відновити популяцію риби в краї? Як вирішилось конфліктне питання в Берегові? Про реакції старих політиків на нову владу? Та як на Закарпатті зберігають духовність? Про це все та більше дивіться вже за мить. Продайсько-Ломойському в соцмережі обурені наміром Зеленського продати будівлю адміністрації президента. Під такою назвою з'явилась публікація в «Українській правді». Команда президента Зеленського готується до перенесення адміністрації президента з будівлі на вулиці Банковій у Києві. Про це повідомив глава адміністрації Андрій Богдан. Цитую, ми плануємо переїзд в інше приміщення. Там будуть скляні стіни, open space, будуть робочі групи, буде відкрита для спілкування територія, куди зможе зайти простий українець, сказав Богдан. Він також зазначив, що будівлю на вулиці Банковій можуть продати. Тим часом ця новина обурила користувачів соцмереж. Деякі користувачі цікавляться, цитую, чи має президент повноваження продавати державні споруди. І що робитиме наступний президент, цитую, коли буде викупляти назад. Колишній заступник глави адміністрації президента Дмитро Шимків заявив, що перенесення адміністрації з будівлі Банкової буде коштувати десятки мільйонів доларів. Однак з користувачів зазначив, що сподівається, що президент зробить це за власний кошт, а деякі люди іронізують, цитую, що це зараз найзагальніше і найактуальніше питання в країні. Окремі ж цікавляться тим, кому саме продадуть будівлю на Банковій. Деякі користувачі іронічно пропонують навіть провести референдум з цього питання. Конституційний суд визнав конституційним указ президента Зеленського про розпуск Верховної Ради. Відповідне рішення було ухвалене під час закритого засідання Великої палати Конституційного суду у четвер. Про це вже заявлено офіційно. Суд визнав конституційним указ президента про розпуск парламенту. Це машина часу. Те саме відбувалося у 2010 році. Тоді під тиском Януковича Конституційний суд, наплювавши на Конституцію, створює так звану коаліцію тушок, а після цього він взагалі без волі українського народу змінює українську Конституцію. В майбутнє закладена бомба для наступного парламенту, для чинного президента, коли суспільна так звана доцільність, а це коли рейтинг падає, а у політиків він швидко зростає рейтинг і ще набагато швидше падає, вимагає того, щоб замінили ключові державні інституції. Що станеться через рік, коли в новообраного парламента рейтинг буде недалекий від рейтингу сьогоднішнього парламента? Так само, порушуючи Конституцію, його розпускати? Чи що станеться з президентом, якщо рейтинг президента не буде відповідати соціальним і суспільним очікуванням? Його також, супереч Конституції, відправляти в імпічмент? Наступним рішенням Конституційного суду повинно би стати скасування Дня Конституції, який ми повинні відзначати за декілька днів. Так як Конституція для них – ніщо. Але Конституція є основою української держави. Вона потрібна Україні і кожному українському громадянину. І ми її зобов'язані захистити на наступних парламентських виборах. На дострокових виборах у Верховну Раду, які відбудуться 21 липня, готові проголосувати 77% українців. Про це свідчать дані соціологічного опитування, проведеного соціологічною групою «Рейтинг». 77% висловили однозначну готовність взяти участь у голосуванні на дострокових виборах до Верховної Ради 21 липня, вказано в результаті опитування. Крім того, 12% респондентів зазначили, що скоріше готові будуть брати участь, 8% ще не голосуватимуть, лише 3% не визначилися. Відтак, всього станом на 21 червня в одному
одномандатних виборчих округах зареєстровано вже 1076 кандидатів народні депутати України, в тому числі, які балотуються у порядку самовисування. 927 висунутих політичними партіями, 149 підсумував виборчком. На Закарпатті найбільше кандидатів-мажоритарників зареєстровано на виборчому окрузі номер 68 з центром Ужгороді та 72, що включає Тячівський і Тарахівський райони, по 9, та на номері 73, що включає Виноградівський і Береївський райони. Тут, нагадаю, по 9 кандидатів. На окрузі номер 69 центром Мукачеві та номер 70, що включає Сулявський, Перечинський, Воловецький та Березнянський райони, по 4 кандидати. І в окрузі номер 72 – це Хущина та Іршавщина, по 3 кандидати. Ну і найдовшу інтригу щодо кандидатів-мажоритарників зберігали у партії «Слуга народу». В 68-му Ужгородському окрузі, як стало відомо, це Олександр Пекар, в 69-му – центром Мукачеві Едгар Токар, у 70-му – Михайло Лаба, 71-й – Сергій Грабар, 72-й – Вадим Носа і 73-й округ – це Іван Маргітич. Ілля Токар, виконуючий обов'язки голови Мукачівської райдержадміністрації, прокоментував причини звільнення з посади голови Мукачівської РДА. У заяві, яку він оприлюднив, йдеться про наступне, цитую: «На президентських виборах переважна більшість українців віддали свої голоси діючому президенту та його команді. Від пропрезидентської партії «Слуга народу» кандидатом в народні депутати по мажоритарному округу номер 69 зареєструвався Едгар Токар, з яким я перебуваю у родинних зв'язках. Тому, аби уникнути звинувачень у використанні адмінресурсу під час виборчої кампанії, вирішив написати заяву на звільнення з посади ВО голови Мукачівської райдержадміністрації. Всім кандидатам бажаю чесної та справедливої боротьби, а жителям Мукачева, Мукачівського району, Іршавського та Береївського районів зробити правильний вибір». Кінець цитати. І у продовження теми, єдиний зі старих політиків, хто просив по Мукачеву та району підтримати Зеленського, це пан Балога. У мережі кажуть, є надія, що він буде послідовним у своїх баченнях і підтримає представника від «Слуги народу», чи, як зазвичай, знайде якісь слова на свою користь, і що не так, буде неправильно, і буде просити підтримати себе, любимого, іронізують у коментарях закарпатці. Грошей забагато не буває, якби добросовісно платники податків Мукачева не наповнювали казну, їх все одно мало. Чому все просто? Мукачеві монопольно розбазарюють народні гроші на чолі з господарем єдиного центру Віктором Балогою. Це, звісно, лише припущення, яке висловлюють глядачі нам у соцмережах. Але наступні факти нам підтвердили і фахові закарпатські будівельники. Ну, які факти своє виправдання надасть мерія? Ми чекаємо і обов'язково проінформуємо громадськість. Тож, приклад перший: як на реконструкції парку, точніше невеликого скверу, заробити 1,2 мільйона. Ми нічого не стверджуємо, однак наступна інформація спонукає замислитись, принаймні ретельно порахувати. Як то кажуть, благими намірами дорога вистелена, зрозуміло куди. На вулиці Духновича в Мукачеві вже тривалий час іде реконструкція парку. Минулого року в жовтні тут розпочали ремонтні роботи по облагородженню території. В серпні місяці був проведений тендер. Тендер виграла компанія ТОВ КМЗ. Сума тендеру склала 5 мільйонів 193 тисячі гривень. І почали вони в жовтні виконувати ці роботи. Закінчення, згідно договору, закінчення робіт повинні бути здійснені до 30 червня 2019 року. Тобто залишилося ще 3 тижні. До цього часу, окрім вже виконаних робіт, тут має з'явитися ще низка оновлень. Там було, мало бути зроблено, що в тендерній документації, згідно цих робіт, це було викручовування дерев, підготовка для доріжок самої території, вимощення доріжок із бруківки, вимощення парковки для автомобілів, встановлення лавочок, смітників, освітлення і проведення після цього вже озеленення території. Та якихось прискорень робіт, аби вкластися в терміни, на території парку непомітно. Більше того, окрім покинутих матеріалів та сміття, які свідчать про те, що роботи припинилися досить давно, тут більше нічого нема. Договір про встановлення термінів здачі в експлуатації явно буде з порушенням. Тож у таких випадках на фірму мали б чекати штрафи. У договорі чітко визначено, що 0,1% за кожен день прострочки здачі об'єкта в експлуатацію нараховується нашими чиновниками за невиконання цього договору. Ми маємо контролювати цей хід, тому що кожна копійка бюджету – це наші гроші, і ми повинні за наші гроші вести контроль і вимагати з наших керманичів нашого міста ефективного використання цих грошей. Чому не вклалися в терміни та припинили роботу, нам телефоном розповіла Марина Зігор, директор товариства з обмеженою відповідальністю КМЗ. В ході робіт виявилося так, що трошечки в нас зміни, необхідність додаткових робіт
І тому ми подали офіційне звернення на ім'я замовника з проханням переглянути, передивитися технічну комісію, вирішити додаткові роботи наші, які ми маємо виконати, щоб було все до ладу виконано, і перенести терміни виконання. А застарілі опори, вони там уже ніяким чином не вписувалися, і було так домовлено, що доречно їх демонтувати і встановити тому нові. Садово-паркові лавки, урни, в саду і на опорах електроосвітлення на парковці екомодулями, там нові будуть стовпи. Ну, це виявилося в процесі роботи. І ці деякі роботи не були включені в основний проєкт і в основний кошторис. Озвучила Марина Зігор і суму, яку вже встигли освоїти. Станом на 1 червня 2018 року освоєно 4 200 000 гривень. Станом на червень освоїли майже 4 мільйони гривень, а зараз найцікавіше. Згідно договору, підрядник має облаштувати покриття тротуарною плиткою на пішохідних доріжках та тротуарах площею 3200 метрів квадратних. Влаштувати асфальтобетонне перекриття на проїздах, влаштувати стоянки на автомобілі, встановити 16 лавочок та стільки ж урн та 42 паркові світильники. Про виграний тендер підтвердили і на сайті міської ради, і на сайті Прозоро, тож простими розрахунками перевіряємо вартість та якість. Отже, насамперед, ціна тротуарної плитки від 135 гривень від закарпатських виробників до 230 кольорова за один квадратний метр. Однак таку ставлять у парку, ціна 130 гривень за квадратний метр. Беремо ще дорожчу, коштує від 235 до 260 гривень. Гранітна плитка 300 гривень за один квадратний метр. Питаємо, за скільки часу вимостять. Підприємці кажуть, 100 квадратів беруться робити за 2 дні. За найвищими цінами робота коштує від 120 до 150 гривень за один квадратний метр. За гранітну найвища ціна за роботу 10 доларів, тобто 260 гривень. Отже, беремо найдорожчу гранітну плитку. Вартість 300 гривень множимо на 3200 квадратних метрів, дорівнює 960 тисяч. Беремо навіть найдорожчу роботу – 260 гривень за один квадратний метр, в сумі маємо 832 тисячі. Тож робота і плитка разом складають 1 792 тисячі. Нехай буде округлені суми 2 мільйони. Згідно проекту мають закупити 16 лавочок. Знаходимо інформацію про ціну лавок, яких, нагадаємо, наразі ще нема. Вартість від 1500 до 3000 гривень. Беремо ціни найдорожчих. 16 множимо на 3 тисячі, маємо 48 тисяч, нехай 50 тисяч гривень. Паркові фонарі коштують від 5 до 8 тисяч, беремо ціну по 10. 42 ліхтарі дорівнює 420 тисяч. Тож рахуємо 2 мільйони плитка і робота, 50 тисяч лавки, 420 тисяч ліхтарів, виходить 2,5 мільйони. Нагадаємо, вартість закладена 5 мільйонів, майже 200 тисяч, і схоже, це ще не кінець. Зі слів директора, КМЗ вже використано близько 4 мільйонів, а роботи зроблені ледь наполовину. Така картина за тиждень до здачі об'єкта. Фінансовий аналітик, провівши незалежне оцінювання з вузькопрофільними спеціалістами, переконаний, що зроблена робота коштує значно дешевше, та й сума, представлена громадськості, інша. Провівши певний контроль з фахівцями-будівельниками, я можу засвідчити, що тут укладено плитку, дорожню плитку із бордюрами і забезпечено укладання цих матеріалів на площі біля 3,5 тисячі квадратних метрів. Якщо брати в цілому, скільки використано за цей період з вересня 2018 року і по сьогоднішній день, то це згідно даних фінансового управління міськвиконкому, це біля 2,5 мільйонів. Нагадаємо, що сума, яку запланували на реконструкцію, 5 мільйонів 193 тисячі гривень. Наразі там, крім поки викладеної плитки, і то не гранітної, відомих марок, нема нічого. Куди поділись, так би мовити, решта коштів? Мовливо, хтось завбачливо заощадив близько 2 мільйонів гривень, поки невідомо. Але цілком імовірно, що коштів, передбачених попередньо, не вистачить. Нагадаємо, мова про більш як 5 мільйонів гривень платників податків Мукачева, а це народні гроші. Є інформація, що хочуть переглядати бюджет для того, щоб скоректувати як дату, так і суму на цей об'єкт. Я думаю, це чергове свідчення того, що наші чиновники хочуть використати ці кошти для своїх власних нужд. Коли вже після коригування будуть продовжені роботи, поки невідомо. Нагадаю, що в першому проєкті здача об'єкта в експлуатації була 30 червня. Відеозйомку ми проводили на об'єкті на початку червня. Пройшло 3 тижні.
Ми, сподіваючись, зважаючи на те, що остаточні терміни здачі підходять до завершення, навідались до парку по вулиці Духновича через 3 тижні, 21 червня. Тут нічого не змінилось. Роботи так і не відновилися. Єдиний, хто сьогодні працює в цьому парку – це пан Василь. Чоловік на камеру говорити не схотів та каже, що бригаду, яка тут працювала раніше, вже давно не бачив. Працює він у готельному комплексі біля парку і до будівельників стосунку немає. І на сам кінець, нагадаємо, згідно укладених угод, як зазначають в управлінні міського господарства, договір було заключено з підрядною організацією товариства з обмеженою відповідальністю КМЗ на виконання робіт на загальну суму 5 мільйонів 193 тисячі гривень. Насправді ж ми бачимо, що завершення робіт ще дуже далеко. Телекомпанія «М-студія» подала запит до міського голови, в якому просить надати інформацію щодо термінів реконструкції угоди, що була заключена з підрядником, повідомити про терміни виконання та суму, яку підрядники освоїли станом на 1 червня 2019 року. Просимо надати інформацію щодо термінів реконструкції угоди, що була заключена з підрядником, повідомити про терміни виконання та суму, яку підрядники освоїли станом на 1 червня 2019 року. Сподіваємось, що редакція «М-студії» отримає відповідь на запит у передбаченні законодавством терміни, а не чергові відписки та прохання відтермінувати нібито через збір інформації. Якщо міській владі нема чого приховувати, то інформацію ми отримуємо швидко. Якщо ж є що приховати, то ймовірно інформацію про реконструкцію всіляко відтерміновуватимуть. Чиновники міста просять ще 20 днів на збір інформації. Цитую, оскільки запит стосується надання великого обсягу інформації, потребує пошуку серед значної кількості даних та документів. Міськвиконкому продовжує строк розгляду до 20 робочих днів. Кінець цитати. Враховуючи кількість вихідних, цілком ймовірно, що відповідь ми отримуємо через місяць. Нагадаємо, міській владі ми готові всю інформацію, що стосується запитів М-студіо, отримати в електронному вигляді та розібратися з нею, аби працівникам міськвиконкому не доводилося витрачати час та зусилля. Редакція «М-студія» сподівається, що приховувати від громади міста владі нема чого. Наразі ж Мукачеві триває реконструкція скверу по вулиці Олександра Духновича поблизу готелю «Інтурист». Тож, чи насправді все так прозоро в реконструкції парку, питання відкрите, чи може молода команда приймати такі рішення без, так би мовити, батьківської направляючої руки, хто живе у Мукачеві, відповідь знає, ну і, звісно, грошей багато не буває. Ну і мукачевці знають зловживання над використанням грошей. В місті Мукачеві особисто займається та контролює Віктор Балога з єдиним центром. І якби мер не ставився до цих зловживань, видно, що робити нічого не може, а кошти потрібні, щоб привести по всіх округах своїх надійних людей, які дозволять йому контролювати зловживання по всій області. Час покаже, чим підтримують таку аферу мукачевці та закарпатці. Ось такий лист прийшов на адресу нашого каналу, тож і ділимось з вами. І вже близько 5 років колись найпопулярніший на Закарпатті оздоровчий дитячий табір «Мрія» залишається закритим. В січні 2015-го депутати міської ради проголосували за ліквідацію комунальної установи через відсутність нібито коштів на її утримання. То, чому досі табір не працює, невідомо, однак тут, ймовірно, теж є приховані чиїсь інтереси. З року в рік тисячі дітлахів з усієї України мали можливість відпочити на Закарпатті у дитячому таборі «Мрія». Під час літніх канікулів тут школярі не тільки вдало проводили час, а ще й оздоровлювалися. Нині це місце більше нагадує зону відчуження. Покинуті будиночки, заіржавілі дитячі майданчики, навколо чагарники. А при в'їзді, замість колись яскравої вивіски «Ласкаво просимо», нині тут можна побачити знак «Стоп». З часів початку незалежності тут щоліта працював повноцінний дитячий оздоровчий табір. Путівки можна було придбати за відносно невисоку ціну. Саме тут оздоровлювалися діти із соціально незахищених сімей та інші пільговики. Скільки дітей, куди ж їх дівати всіх влітку? Потрібно чимось їх займати. Краще, щоб вони в'їжджали, от як є стаціонарні такі табори, це краще. Дитячий оздоровчий комплекс «Мрія», що розташований у селі Лісарні Мукачівського району, ліквідували у березні 2015 року. Мовляв, на його утриманні у міської ради не вистачає коштів. Рівно рік тому на заробітну плату 9 особам, що працюють у «Мрії», та оплату електроенергії виділяли 500 000. Це комунальний заклад. Це заклад власником, який є Мукачівська міська рада. Ми маємо програму оздоровлення та відпочинку дітей в Закарпатській області, де під час формування бюджету за ініціативи Мукачівської міської ради, і якщо це буде підтримано депутатами Закарпатської обласної ради, то зможемо по співфінансуванню відновити відповідний заклад.
Закарпатське село Лісарня неподалік Мукачева перетворилося на місцевий курортний оазис. Там стає все більше комплексів відпочинку, де організовують комфортне дозвілля серед свіжого гірського повітря. Відповідно, і земля у селі стає дорожчою. Чи можна припустити, що тут уже є свої намічені схеми майбутньої приватизації? Цілком логічно, що мрія, її площі та споруди у майбутньому стануть не комунальною, а приватною власністю. Навіває така думка, що влада зацікавлена, щоб цей об'єкт не працював, а в майбутньому десь приватизувати або продати, або ще щось зробити. Я думаю, що це буде точно так, дивлячись на те, як вони відносяться до цього об'єкту. Рішення, я думаю, що воно вже готове, але, на жаль, постійний контроль за використанням цих коштів і контроль за тим, як буде, яка судьба буде цього об'єкту, не дає можливість нашій владі зробити свої чорні діла. До слова, комплекс має кілька повністю вільних земельних ділянок, де є місце для нового будівництва. Тож, як кажуть, святе місце порожнім не буває. Наразі редакція М-студіо звертається до мера Мукачева, чому табір, де протягом багатьох років оздоровлювалися діти з міста, не працює. Просимо пояснити і роз'яснити ситуацію, адже навряд чи оздоровниця для учнів не потрібна. Канікули в розпалі. Саме час приділити увагу дітям і подбати про їх оздоровлення, розваги та корисне і здорове проведення літнього відпочинку. Для працюючих батьків, школярів молодшої ланки, які не мають з ким залишати своїх дітлахів, гостро стоїть питання, куди відправити дитину, чи пришкільний табір, чи інші табори, як денні, так з цілодобовим перебуванням. Понад 30 тисяч закарпатських дітей шкільного віку планують оздоровити цього літа за державний кошт. Більшість з них, а це 22,5 тисячі пільговики. Діти, учасників АТО, діти людей з інвалідністю вперше цього року. Тобто, якщо батько просто інвалід, навіть загального захворювання, його дитина – це теж пільгова категорія і має право на безкоштовну путівку. Це діти-чорнобильці, це діти обдаровані, це обдаровані діти, дитина, яка має будь-яку грамоту за будь-який вид діяльності, чи це в музиці, чи в спорті, чи в іншому, чи в навчанні. Ну, а якщо дитина часто хворіє і стоїть на диспансерному обліку, батьки, представивши довідку в управління соцзахисту населення за місцем проживання, мають право взяти путівку з доплатою 30%. Департаментом цього року проведено торги, закуплено путівки. Закуплені вони в хороших закладах. Ми маємо оздоровлення дітей в оздоровчому закладі. Кожний район міста планує своє оздоровлення, в них свої оздоровчі табори, і як пришкільні, так і позаміські. Мережа цього року оздоровчих таборів не зменшена, тобто вона збережена, і є в нас три нових заклади, які відкриваються тільки в цьому році, разом з бюджетні кошти, плюс кошти батьків, плюс кошти громадських організацій, релігійних громад. Оздоровлення приблизно 40% дітей пільгових категорій. До батьків думати про оздоровлення дітей не в червні або в липні, а планувати собі після Нового року і звертатися з відповідними заявами в управління соцзахисту, щоб було легше спланувати ту потребу. Майже 38 мільйонів гривень виділено на оздоровлення дітей пільгових категорій у 2019 році в обласному та місцевих бюджетах. Це на 13% більше, ніж року минулого. Загалом на реалізацію заходів регіональної програми оздоровлення та відпочинку дітей, розвитку мережі дитячих закладів оздоровлення та відпочинку на 2018-2001 роки, за цей рік Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації затверджено майже 5,5 мільйонів гривень. 4 роки Закарпаття без перспективного плану. За цей час область втратила близько 400 мільйонів гривень. Роберт Горват з Валерієм Лунчиком та Василем Петьовкою звертались до голови уряду Володимира Гройсмана та президента Петра Порошенка. Про це сказав нардеп під час обговорення децентралізаційних питань. Наш бувший губернатор дуже скандальна людина, і я не розумію, чому не було, скажімо так, якоїсь державницької позиції у президента, який його назначав. На наші звернення реагували, казали, добре, але віз і нині там. Документ важливий, адже децентралізація дозволяє залучати фінансування в громади. Самі люди вирішують, на що їх спрямувати. Зараз ОТГ отримують 60% від ПДФО. На перспективу депутати планують на законодавчому рівні затвердити, аби у громад залишалися всі 100%.
коли 40% йдуть в Київ, потім повертаються, це такий шлях не дуже короткий, а на місці голова громади міг би ці кошти зразу освоювати, планувати, як покращити життя людей на своїй території. На Закарпатті поки що створено 6 об'єднаних територіальних громад. Відомо, ще 4 громади вже подали документи до обласної адміністрації на їх затвердження. Ще в кількох розпочались консультації та обговорення. В Воловці вчора була прийнята сесія про розпочаток створення Нижньоворізької об'єднаної територіальної громади. Інтенсивно ведуться, я особисто вчора був, по консультаціях Білківського, Іршавського району. І хочуть скористатися відповідним шансом, можливо, що цього року, щоб відбулися осінню в них вибори, і вже сформувати бюджет 2020 року. Тож, коли в області буде перспективний план, невідомо, але є сподівання, що документ затвердить ще нинішній склад обласної ради. У Берегові на цьому тижні вирішували складну ситуацію. Один з пенсіонерів оголосив про голодування, на його думку, на неправомірне рішення суду. Однак місце він обрав міську раду. Що стало причиною до такого вчинку та як вдалося розв'язати конфліктну ситуацію, дивіться далі. 17 червня під будинком міської ради з'явився Ласло Ласлович, який розмістив на плакаті свої претензії щодо рішення Верховного суду, звинувачуючи прокуратуру, суд і міську раду у зловживанні. Звичайно, коли ми зустрілись вівторок ранком, я почув ту позицію, яка бентежить пана Івана. І була у нас зустріч у моєму кабінеті, де прозвучали деякі претензії щодо рішення суду. Не зрозуміло було мені, якщо є претензія до, якщо є рішення Верховного суду, тоді чому під будівлею міської ради він протестує. Було встановлено, що у 2005 році сесією Берегівської міської ради було передано 16 соток земель місцевій мешканці з порушенням чинного законодавства. Зараз за касаційною скаргою вже відповідача по справі відкрито Верховним судом касаційне провадження і призначена справа до розгляду. Справа йдеться про 16 соток землі, які були оформлені на сільськогосподарські цілі. І після оформлення генерального плану цієї зоні, в майбутньому планується аквапарк. Звичайно, дуже багато про це говориться і дуже багато є запитань, чому ці земельні ділянки навколо аквапарку тепер стали предметами спорів і звичайно, спекулянти, які хочуть заробити на продажу чи на обміні цих земельних ділянок, зазвичай затягують людей, простих людей до неприємностей. На гучну заяву пенсіонера міський голова Берегова відреагував миттєво. Пообіцяв вирішити це питання вже на найближчій сесії міської ради. 16 соток і акт на ці 16 соток суд скасував. І пан Іван просить, вимагає від нас, щоб по справедливості надати щось таке йому ці земельні ділянки, але ми маємо можливість надати тільки на обслуговування жилого будинку. Про це ми домовились. Ми отримали від родичів пана Івана заяви на отримання цих земельних ділянок, і ми будемо спочатку оформляти за міською радою, десь орієнтовно під кінець цього року зможемо і надати йому ці земельні ділянки. Як розповів міський голова Берегова, земельну ділянку мітингувальник отримає. Золтан Баб'як пообіцяв вирішити це питання до кінця поточного року. Не вийде так, що пан Іван захоче цю земельну ділянку чи обмінювати, чи продавати, залишить він собі і своїй родині. Я рахую так, що ми домовились, під кінець року ми підведемо підсумки, і я зможу і вам, і шановним глядачам доповісти про
дійсний стан справ. Тобто, на мій погляд, спір вичерпаний на даному етапі. Ми маємо виконати свої обіцянки і буду просити, звичайно, і земельну комісію, депутатський корпус підтримувати дане питання. Також, за словами міського голови, земельні ділянки будуть надані жителю Берегова без можливості подальшого переоформлення або продажі. А в Ужгороді учасник бойових дій 5 років ніяк не може отримати земельну ділянку ні для індивідуальної забудови. Ужгородець планує побудувати там дитячий майданчик, воює за 10 соток і не збирається здаватися. Всі подробиці у моїх колег. Ми хочемо зробити от з тої сторони безпосередньо такий прямокутний невеликий спортивний майданчик. Ну, для гри там баскетбол і футбол, такі ну, штучної зеленої травою. І вже в цю частину або бесідочки такі малесенькі для діток і пісочниці, і качельки. Замість гілячі та сміття відкрити дитячий майданчик. Земельна ділянка у 10 соток знаходиться на вулиці Героїв, поки що у власності міста. Її примітив Іван Пайда, учасник бойових дій з 2014 року, чекає реалізації свого права на землю. Тоді заяву на отримання писала дружина, а коли повернувся зі сходу, узяв справу у свої руки. 2016 року подавав, значить, для одержання послуг надання рішення міської ради про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Землю вже отримали 5 його товаришів, однак пан Іван і досі чекає. Вже писав заяву до поліції, виграв справу в окружному адмінсуді, але ситуація не змінилася. Причину відмови йому назвали – відсутність детального плану. Я звернувся в архітектуру, коли ви робили висновок безпосередньо на земельну комісію. Чому ви не вказуєте, от ви не вказали тим, їм не потрібно було детального плану і відповідно комісія їм погодила. А коли, допустим, я подаю документи, мені крім всього того, що потрібно детальний план. А так як детальний план цієї території міста не розроблений, ми не можемо рекомендувати вам надати земельну ділянку. Чоловік скаржиться, що жодного разу земельна комісія не погодила його дозвіл на одержання землі. Наразі чергове засідання. Згідно генплану 2004 року ділянка знаходиться на території садибної забудови. Це не впливає на дозвіл на розробку проєкту відведення. Проєктом відведення формується ділянка. Тобто висновок неоднозначний. В загальному він позитивний, просто треба буде в процесі відкоригувати детальний план території. Це у вас така конфігурація? Така конфігурація, вона виходить з чого? З тої безпосередньо з тих можливостей, які на даний момент є. Приватна власність і по факту тут. А тут? А тут вільна. А чому ви так тоді тут, зробили з такого? Щоб можна було з'їхати там, де ви. Після кілька хвилинних перемовин комісія приймає рішення. Ставимо на голосування, будь ласка. Пункт 18. Хто за те, щоб надати дозвіл на розробку проєкту землеустрою? Хто за? Одноголосно. Але пояснити, чому місцевий житель чекав так довго, ніхто не береться. Ані голова комісії Олеся Афанасьєва, ані начальник відділу землекористування Олександр Чепкий. За 2 дні ми знову прийшли до міської ради, щоб таки почути відповідь. Олександр Чепкий. А можете йому передзвонити, бо він? Але, як виявилося, Олександр Чепкий у від'їзді. А він в Ужгороді на виїзді? Ну, тут під'їхали, то не проблема. Ну, я вам сказала. Понеділок. Як розповідає адвокат Василь Попович, після рішення земельної комісії на Івана Пайду чекає ще кілька етапів. Зокрема, потрібно розробити проєкт відведення. Далі із заявою подати його на затвердження міській раді. Потім отримати кадастровий номер. І нарешті з цими документами йти до ЦНАПу, щоб отримати витяг з державного реєстру на право власності. Необхідно пам'ятати, якщо це будівельний майданчик, то має бути згода міської ради на його розміщення і відповідно має бути свіжий паспорт цього відповідно майданчика. Вся ця процедура займає близько 6 місяців. Ну а Івану Паді залишається тільки очікувати та сподіватися, що він таки отримає землю. Чоловік налаштований рішуче. У побуті щодня ми користуємося пластиком, поліетиленом, їздимо автомобілями, але важко не помітити гори сміття довкола. Якщо згадати, скільки сотень років треба на розкладання тільки пластику, то це зрозуміло. Що казати про забруднення повітря? Простий приклад. У Тячеві величезне сміттєзвалище під час повені, всі відходи закарпатців успішно перетинають кордон з Угорщиною, річкою Тиса. І сором нам на весь світ. Та навіть у таких умовах екологи не полишають надії достукатися до свідомості наших людей і таки привчити берегти довкілля, як саме розкаже Тетяна Синько. Якщо території замало і ніде їх висадити, тому що все-таки людей багато і щільнюється, ці будови щільнюються, то зелені насадження можуть влаштовуватися на дахах. Ось таким може бути мікрорайон у майбутньому – зелені насадження та альтернативні джерела енергії – сонячні батареї. Практика, яка давно запроваджена в Європі та США, тільки започатковується в Україні. Демонстрація тої батареї, наприклад, яка би мала бути тут, бачите?
ось цей вентилятор працює, власне, від сонячної батареї. Якщо ми її забираємо, вентилятор не працює. Екологи давно намагаються донести людям, довкілля потрібно берегти, шалені викиди діоксиду вуглецю. СО2 має токсичну дію вже при 3-4% його у повітрі. Ця хімічна сполука без запаху і кольору, тож ми її не бачимо, але відчуваємо на своєму здоров'ї у вигляді запаморочення, шуму у ухах, головного болю. Потрібно берегти свої зелені зони і висаджувати якомога більше дерев. І цим самим кожен із нас може якусь частку внести до того, щоб зупинити оці зміни клімату, адже вчені доказали, що ми маємо все 12 років, щоб призупинити цей процес. Заряджається він від простої розетки, це от буде шнур у нас іде на 220, і він заряджається від обичної розетки дома. Це зараз на заведеному режимі. Ще одна альтернатива для збереження природи. На Закарпатті дедалі більше з'являється електрокарів. Нині у нас нараховують 200 таких. Приміром, це Нісан. Перше покоління обійдеться у 14 тисяч доларів. Але 160 кілометрів можна проїхати буквально за мізерні гроші. Двигуна внутрішнього згорання немає, тобто не повністю електричні. Зарядка даних автомобілів коштує в районі 10-15 гривень в домашніх умовах. Тобто, якщо ви ставите день-ніч, ви за 10 гривень можете проїхати 160 кілометрів. Екологи просять відмовитися від поліетилену. Замість шкідливого целофану варто користуватися багаторазовою, екологічно чистою та розфарбованою дитячими руками екоторбою. Це сумочка для того, щоб ми відмовлялись від поліетиленових пакетів. Дуже багато вмирає звірів із-за того, що люди просто забувають викинути якийсь пакетик. А якщо люди будуть ходити з такими пакетами, то вони не будуть, то їх не треба буде просто викидати. Люди забувають викидати пластикові речі і пакети поліетиленові. І багато через це звірі попадають до ветеринарів і їх там мають лікувати. Доволі часто люди для того, щоб підійти до смітника і викинути, вони беруть і викидають просто на вулиці. Пластик практично заполонив планету. Він розкладається 450 років. При цьому мало хто може відмовитись від його використання. Тому людей просять хоча б сортувати сміття, щоб його можна було переробити. До прикладу, в Ужгороді облаштовано 150 контейнерів на 42 майданчиках загального користування. Мешканці у порівнянні з минулими роками стали свідоміші, та якість сортування досі залишає бажати кращого. Ми їх привозимо до себе на виробничу базу. І відповідно ми знов їх пересортовуємо, тому що все рівно там є залишки різного побутового сміття, там зачастую є і памперси, і в склі пластик, і в пластику скло, і так далі. І з контейнеру, якщо раніше відсотків 50 ми викидали з того контейнеру, то тепер відсотків 30. За нашою командою ви починаєте сортувати сміття. Бачите, скло, папір, пластик. Треба сортувати сміття для того, щоб можна було потім його пустити на другий раз і щоб не загрізняти середу, бо якщо все разом, то потім просто викидається і загрізняється наша середа, земля. Громадяни ж запевняють, сміття сумлінно сортують. Дехто нарікає на якість роботи комунальних служб. Ящик один, другий мішочок, я складаю все нормально. Треба давно вже було. У других країнах вже давно сміття нормально. Як то можна все складати разом? Їсти віддільно кладу, може собачкам там дам, сусідським. Пластик, бумага, консерва. Якщо ви поклали окремо контейнери, як на харчі, допустимо, відходи від харчів, і на одяг окремо, допустимо, на такий пластик. Ну, пластик і пляшки є такі скляні. Але краще би ще би поділили, це би було краще. І прибирали би більше, скоріше. Розумієте, дуже багато нагромадження мусора. Переконати людей дбати про екологію намагаються і волонтери. Хоч це й непросто. Як каже Марія Юрина, через менталітет, а потім сорому на весь світ. Річку Тису, яка притікає до Угорщини, її чистили саме угорці, як не дивно, і не закарпатці, і не українці. І вони вийняли з річки 3 тисячі кілограм пластику. Це надзвичайно багато. І, чесно, мені
мені соромно за нас, що сусідня країна має оце все розгрібати. Щоб облаштувати у місті більше сміттєвих майданчиків, міська рада планує залучити кошти міжнародних фондів. Для того, щоб ми були послідовні, для того, щоб ми свідомість людей підкріплювали діями міської влади, ми плануємо розширити в нас можливість сортування сміття. Тим часом в області є один сміттєпереробний завод, побудований в селі Януші Бергівського району за грантові кошти Євросоюзу. Його досі не можуть здати в експлуатацію через бюрократію ЄС та вже небажання місцевої влади тягнути його. Та й вирішує проблему зі сміттям цей завод локально. Щоб вичистити Закарпаття, Верховна Рада повинна прийняти зелений тариф. Енергію, яку отримано від цього зеленого тарифу, вона коштує набагато дорожче, ніж від атомних електростанцій. На околиці Тячева з Фінляндії прийшли інвестори, вони вже навіть почали будувати будівництво сміттєпереробного заводу за останніми технологіями європейськими, скандинавськими. І потім зупинилися, бо щось там змінилося, вони перерахували, зрозуміли, що вони не будуть отримувати прибутки. У Верховній Раді навіть є зареєстрований законопроект, але через можливі збитки від продажу вугілля віз і досі там. Тож знову варто брати ініціативу у свої руки, бо збереження довкілля залежить тільки від нас самих. Як народжується форель? Побачити це можна в демонстраційному форелевому господарстві Карпатського біосферного заповідника. Струмкову форель вирощують для подальшого зариблення в місцевих потічках. Такий природоохоронний захід має велике значення для відновлення чисельності аборигенного виду форелі. А от інші види форелі реалізовують населенню, отримані кошти покривають витрати для функціонування господарства. Як з ікринки виростає доросла форель, можна побачити ось в таких форелевих розплідниках. Ця справа доволі клопітка, адже окрім постійного спостереження, догляду, пересаджування мальків, тут потрібні ще й особливі знання. Після отримання ікри, тобто дойки риби, ми проводимо, бо в форелі є самець, є самка. От від самки виходить ікра, від самця проходить молочко біле. Ми коли отримуємо ікру від самки, коли отримуємо цю ікру, запліднюємо, промиваємо і викладаємо в такі лотки, де проходить інкубація в цих лотках. Якщо дойка риби гольця американської форелі струмкової проходить осінню, то форелі райдужної і форелі Адлер проходять весною. Після так званого доїння риби її штучно запліднені ікринки закривають у спеціальні інкубатори. Тут тепло та комфортно, саме тут з ікринки народжується рибка. Це таке собі пологове відділення. Однак в ролі батьків та лікарів виступають працівники господарства. Коли в ікринки з'являється хвостик, це свідчить про те, що форель вже народилася, але випускати її на велику воду не можна ще кілька тижнів. Саме з цих розплідників і відбирають мальків для подальшого зариблення в річках та потічках Закарпаття. Підростають, та ікра відпадає від них, вони стають, як у нас кажуть, на плав. Вони стають на плав, тоді ми починаємо їх відгодовувати. Від часу, як мальок виходить з ікринки і стає, як тут кажуть, на плав, проходить кілька тижнів. До слова, харчується у цей час маленька рибка залишками своєї ж ікринки. Вже коли форель підростає, її переселяють у великі басейни. Ми її годуємо ранком, в обід і вечором. На 100 кілограм форелі треба кілограм цього корму. І так, ну, так треба було постійно. Якщо, бо риба вона може їсти кожні 5 хвилин, а просто для неї є норма. Кілограм вечором, рано в обід. У великих басейнах, яких тут 10, кількість риб на 1 квадратний метр значно менша. Ну а вирощують на цьому господарстві 4 види форелі – струмкова, райдужна, голець та адлер. Тут маємо гольця, він має рік. Це є голець і завезений із Америки, фактично він завезений. Тому бачите, що у гольця плавники білі, у струмкової там другий цвіт. Викликає цікавість форелеве господарство і у туристів, і у місцевих. А зі створенням на його території інформаційно-туристичного центру «Карпатська форель» відвідування збільшилось. Тут я побачив 4 види риб. Мені тут дуже було цікаво знаходиться, як тут риба розводиться. Струмкову форель вирощують для подальшого зариблення в місцевих потічках. Працівники Карпатського заповідника кажуть, такий природоохоронний захід має велике значення для відновлення чисельності аборигенного виду форелі. Зариблюємо іменно, щоб зберегти цей аборигенний вид, і щоб його не витіснив до інший вид. Тому що, якщо би запустити в поток гольця американського, тоді він практично витісне цю нашу форель струмкову. Тоді його категорично заборонено випускати в поток. Ми підтримуємо цей вид, щоб він і надалі продовжував зберігатися. А от інші види форелі реалізовують населенню. Отримані кошти покривають витрати для функціонування самого господарства. Проводять тут і еколого освітню роботу. Крім вирощування риби,
У нас тут проходить, скажімо так, околоосвітня робота. Тут приїжджають багато діточок, школярів, студентів. Наприклад, в минулому році біля 5 тисяч відвідувачів було тут на цьому господарстві. Ми розказуємо про вирощування риби, для чого це потрібно, яка ситуація взагалі з лососевими у Карпатах. У минулому році біля 5 тисяч відвідувачів, в тому більшості це діти, школярі, приїжджають сюди групами. Ми розказуємо про розвиток форелі, для чого це потрібно, яка ситуація взагалі в Карпатах з станом популяції лососевих риб. Тут можна побачити все, від, знову таки, маточне поголів'я побачити, як воно виглядає, потім як проходить дойка риби, як цей мальок поміщається відповідно інкубатор і йде вирощування малька, і потім знову його ми запускаємо в басейни. Тобто повний цикл вирощування форелі. Велику увагу тут приділяють і рекреації. Планують встановити ще більше альтанок та облаштувати відпочинкових зон. Працівники заповідника кажуть, туристи все більше цікавляться нашими Карпатами. Но розказати про них та показати багато цікавого беруть на себе. А в селі Гукливий Воловецького району тривають роботи з відновлення дерев'яної церкви Святого Духа, датованої 18 століттям. Реставрація відбувається під егідою Львівської національної академії мистецтв та за сприяння сільського голови Федора Бирака. За процесом спостерігала Олена Добра. Одна з найдавніших барокових церков на Закарпатті – дерев'яна церква Святого Духа, датована 18 століттям у селі Гукливий Воловецького району. Верховинський шедевр, кожен елемент органічно переходить в інший, а можливості дерева повністю розкрито в доцільних лініях конструкції, стриманих художніх акцентах. Сама церква була спроєктована в такий спосіб, щоб нагадувала ті міські муровані церкви, тому вона була і побілена найвірогідніше, що ми попробували відновити. З 1998 року церква знаходилася в страшенно занедбаному стані. Гонти прогнили і дощ лив усередину. І хоча у 2001-му дах вдалося вкрити новим гонтом, деревина зрубів залишалася уражена грибком і в окремих місцях підгнила. Тож цього року завдяки величезним зусиллям сільського голови Гукливого Федора Бирака храм вдалося врятувати. Це пам'ятник нашого народу. Це культурна спадщина. У 2017 році в мене виникло бажання її зберегти. Я зробив проєкт, зробив документацію. Церква зараз знаходиться у комунальній власності Гукливської сільської ради. Також і дзвіниця. Це дві пам'ятки архітектури 18 століття. Я дуже радий, що за нашим проєктом відновлена ця унікальна церква. Ми вели авторський нагляд, і на сьогоднішній день вона, по суті, закінчена. На жаль, іконостас, за словами Івана Мельника, все ще залишається в аварійному стані і терміново потребує реставрації. Оці ікони, які ми зараз взяли і відреставрували, вони були в аварійному стані, що вони були попадані на низ під час тих реставраційних робіт, і потрібно було їх в першу чергу рятувати. І зараз, звичайно, потрібно буде думати, щоб провести реставрацію цілого цього іконостасу. За словами мистецтвознавства Михайла Примича, цей іконостас є унікальним для Закарпаття. Іконостас для нас є надзвичайно цікавий, бо подібних речей немає. Може, щоб, наприклад, на іконостасі використовувалося зображення герба Андрія Бачинського і, наприклад, державного герба. Але дуже цікавим є фактом те, що в нижній частині, там, де знаходиться намісна ікона, в нижній частині є зображення святого Володимира, що хрестить Русь. Це взагалі для Закарпаття унікальний образ. Андрій Синчишин, виконроб комунального підприємства, розповів про проблеми, з якими вони стикнулися у процесі реставрації храму. Основний каркас знаходився в надзвичайно аварійному стані. Південна частина могла в будь-який момент завалитися. І роботи, які були не запроєктовані, бо туди ніхто не міг добратися. Ми прийняли рішення з архітектором Демцехом Едуардом, і що ми будемо паралельно працювати з документацією і проводити роботи. Під час реставрації було відтворено 4 південних кружа Албанії, а також каркас цього барабану і верхньої маківки. Важко було з лемехом, бо на даний момент дубовий лемех в Україні майже ніхто не виготовляє. Але нам вдалося майстрів знайти, що за дуже короткий термін ми могли відтворити лемех. На даний час триває підготовка документів з реставрації дзвіниці. Проводиться будівельна експертиза,
І після завершення будівельної експертизи нами мають заключити угоду, і ми маємо почати виконання реставраційної роботи. Дуже тішить мене те, що на кінець зроблений проект на реставрації дзвіниці і що беруться за реставрацію дзвіниці, бо там катастрофічна ситуація. Протікання дзвіниці довело до того, що кріплення дзвонів, які знаходилися наверху, просто обвалювалося, і була небезпека, що дзвони просто зваляться вниз, попадають. Мистецтвознавці схвально відгукнулися про високий рівень виконання реставраційних робіт. Реставратори віднеслися до роботи надзвичайно відповідально. Рівень реставрації є такий, що не у всіх музеях, картинних галереях проводиться така реставрація. Також Михайло Примич зауважив, якби ремонтні роботи відклали ще на декілька років, то церкви могло б вже не бути. І якби вона ще простояла в такому стані років два, то церква би просто завалилася, бо коли почали змінювати завершення вежі, то просто просідати почав кутик, де грибок з'їв повністю саму церкву. За словами заступника начальника управління охорони культурної спадщини, в області діє комплексна програма збереження пам'яток культурної спадщини. На цей рік нам виділили з обласного бюджету 4 мільйони 200 тисяч гривень. І одним із об'єктів, на які ми використовуємо кошти, є Гуклівська церква. Я дуже радий, що ми маємо можливість фінансувати проведення ремонтно-реставраційних робіт даної церкви. Проектно-кошторисна документація, десь вона коригується, десь змінюються ціни на матеріали, величина заробітної плати, і тому точно сказати, що скільки коштів потрібно, на це дуже важко. Головною метою реставраційних робіт, кажуть фахівці, є збереження автентичності, а не повне відновлення пам'ятки. Максимально відтворити те, що було колись, для того, аби прийдешні покоління теж могли насолоджуватися унікальними витворами минулого. Реконструкція на понад 5 мільйонів. Грошей забагато не буває? Мрія про мрію. Табір не працює вже 5 років. Земля учасникам АТО. Ходіння по мукам. Пластикові муки. Зберегти живе. Дерев'яна спадщина. Реконструювати коштовність. Також про виборчі інтриги, чому Ілля Токар написав заяву на звільнення, скільки втратило Закарпаття від децентралізаційних гальмувань, чи реально відновити популяцію риби в краї, як вирішилось конфліктне питання в Берегові, про реакції старих політиків на нову владу, та як на Закарпатті зберігають духовність, про це все та набагато більше дивіться в неділю о 20:20. Ну, а греко-католицька Свято-Троїцька парафія в Ужгороді унікальна. І не тільки тому, що тут побудований один з найбільших храмів Закарпаття, підвальна церква, капличка оздоблена деревом, є школа для катехізації молоді, справа в нерукотворності. До створення всіх об'єктів долучались парафіяни, благодійники, меценати та просто небайдужі люди. І в результаті позитивна духовна аура гармонійно поєдналася із сакральним мистецтвом. Фрески, рельєфна різьба по дереву та мармуру, вітражі, у планах ще й мозаїка. Відвідала парафію наша знімальна група. Детальніше про історію і створення Ірина Ковальчук. Свято-Троїцька парафія Мукачівської греко-католицької єпархії на вулиці Богомольця в Ужгороді вважається родзинкою не тільки обласного центру, а й Закарпаття. Тисячі вірників обрали саме цей храм для зближення з Богом. Це мене Бог обрав. Я була дуже хвора була. Після інфаркту, Бог мене і зцілив. Спокій. Спокій відчуваю. Зранку йду на першу службу, най Бог прийме, на 8-му годину. Відбуду службу, прийму причастя і йду тружуся далі. Буває так, що цілими днями тут багато людей. Бувають і чужі люди приходять отакі, а з нашої округи багато людей приходить. Є у нас 3 служби кожного дня. Ідуть люди, бо тут є спокій, є душевний спокій, є радість. Тут приходиш і тут за все забуваєш, і тут відчуваєшся, як має бути, як у Бога. Люди мають бажання, люди просять на молитву, люди звертаються. Багато людей із тих, які воюють на Сході, приходять із сльозами, і до сповіді, і інше, потребують підтримки духовної. Історія парафії бере початок із 1997 року, коли зареєструвалася громада із 22 чоловік і подала заяву на виділення земельної ділянки на побудову храму. 26 липня 1998 року було освячення каменю. При участі 3 єпископів, єпископ Синкіл українців Іван Маргійтич, єпископ Йосиф Головач Синкіл для венерів, і єпископ Іван Семедій
для русинів. І був присутній ректор із Риму Русікума, інституту нашого вищого там закладу, який є, і він Чемус, який був присутній на часі свячення цього каменя. Місце називалося «Ідеш в болото», бо так починалося, тут нічого не було, крім болота. Громада стрімко зростала, люди приходили на служби, які справлялися у ангарі. Церкви тут не було, там лише був ангар в Свято-Троїцькій парафії. Цей ангар на протязі посту, на протязі неділь, на протязі навіть серед тижня, які богослужіння відбувалися в цій парафії, він просто набитий був, нереально. Там ці вентилятори всі ставили, щоб цей, розумієте, воздух виходив, тому що, можна сказати, я свою тут дружину на цій парафії майбутню, будучи семінаристом, я свою дружину знайшов на цій парафії. Потреба у храмі була очевидною. Спочатку збудували каплицю, яку відкрили у 2000 році до ювілею Різдва Пресвятої Богородиці. Капличка особлива, оздоблена деревом. І престол, і жертвенники, іконостас, ікони, хресна дорога. Все рельєфна різьба. Вона натхненна нашими митцями Закарпаття. Я дуже радий, що в ній взяли, наприклад, завідуючий кафедру по дереву упало, він покійний. Він під його керівництвом робилася різьба в церкві. Робив вчитель такий заслужений, він і викладав в інституті інформатики, Петро Ходанич, який так вирізав, і Іван Сідун. Кількість прихожан на службах і далі зростала. Уміститися понад 1200 вірникам у капличці було важко. У 2003 році із благословіння владики Мілана розпочалося будівництво церкви Пресвятої Троїці. Зараз це один з найбільших храмів Закарпаття, де гармонійно та естетично поєднані такі види сакрального мистецтва, як фрески, рельєфна різьба по дереву та мармуру, вітражі, а у планах – мозаїка. Розпис робив Павліщук Василь цю. Різьбу зробив Іван Сідун. Тому у мене виникнула думка зробити іконостас із граніта. Але як його зробити? Його немає, щоб хтось зробив, бо на даний час воно не налагоджено. І ми креслення зробили своїми митцями, які накреслили, замовили в Житомирі ці всі деталі, а те робили все, збирали самі своїми силами. І іконостас у нас чудесний, він зібраний із граніта, також немає аналога у нас у Закарпатті. З мармуру не тільки іконостас, а й вівтарі, і престол, і крісло єпископа, лавиці для дітей. Весь інтер'єр унікальний і свідчить про те, що при бажанні і зусиллях результат може перевершити сподівання. Видовбали камінь із під катедрального собору Ужгорода. Оце камінь, він був черепоподібний, і в ньому закладений хрест. А от сюди закладені каміння із святої землі, із куколя, навіть Воскресіння Ісуса Христа, Ставору, Назарету, Вифлеєму, із усіх святих міст і потім із Риму. Хто поклав сотні квадратів плитки безкоштовно, хто заплатив за вітражі, хтось пожертвував своїм часом, хтось – здібностями. Одним словом, громада згуртувалася, і у 2013 році у церкві з дозволу єпархії почали молитися. Поступово, знаходячи різних спонсорів, за кордону, наших місців, вихідців, українців у Канаді, в Австралії. Ми робили оголошення через газету республіканську Австралії, зверталися до австралійців, щоб нам допомагали у будівництві. Ми зверталися до людей, до меценаторів тих місцевих. І завдяки їм ця церква і старанням, звичайно, людей, бо немалі кошти вклали
через власний труд наші віруючі. А це Василь Мовнар, дяку третьому поколінню. Талант до співу йому передався від батька, який у комуністичні часи був підпільним дяком. Спочатку заснування громади із 1998 року співає. Понад 150 розпівок знає, а ще пісні до кожного свята на кожен день року. І животворю. Дома співали утренню, вечірню, слухали по радіо з Ватикану службу Божу. От. І я за це з маленького, скільки я себе пам'ятаю, я це слухав на свої вуха. І видно, мені Бог дав такий талант, щоб я продовжив його вже в зрілому віці. Може, десь вже 12-13 років, як отець Юрій мене попросив, щоб я залишав роботу свою. І йшов до церкви співати. Подбали й про церкву підвальну. Її названо у честь святого великомученика Побідоносця Георгія. Тут проводитимуть службу у спекотні та холодні дні. Це дасть можливість заощадити кошти взимку, адже обігріти велике приміщення храму важко та й дорого. Багато такого тут поробив. Іконостас у нашій третій церкві, вона вже посвячена тепер була. Були підсвічники, вон бачите, цей запомерлий жертовник, там теж, де ну, знаєте, розбавляють вино з хлібом, теж там зроблений є такий, ну, підквіти робив. У 2019 році на свято Трійці, чи так звані зелені свята, храм освятили. Тому він і має назву Свято Троїцький. Парафія постійно розвивається, тут і спільнота матерів, яка молиться за дітей цілого світу, і спільнота руженця, що моляться за лад і людську долю, церковний хор, школа для навчання дітей та дорослих, катехізаційний центр, підготовка першопричасників тощо. Ці напрацювання з молодів, де багато монахів приїжджало, були такі періоди, де монахи на постійний час тут проживали салізіани, де проходила та співпраця із молоддю. Навіть я, будучи семінаристом, певний час проходив тут практику, як катехізацію з молоддю. Тому дійсно розвиток такий дуже спільний ішов, молитовний, духовний, постійні ті надбання про духовність. Оце є наша основна праця священства, духовності, напрацювання з молоддю. Тому що це є наше майбутнє. Від нас вже є, що стали монахами, покликання від Бога отримали, що є священники вже від нас. Варто додати, за становлення парафії і заслуги отець Юрій Довганенець, нагороджений орденом Кирила і Методія, учителів слов'янських. Тож, Закарпаття варте того, аби ним пишатися. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Побачимось, все буде добре.